Друзі, ми продовжуємо наш ефір, і нас стало більше. У нас є гості. Це Віктор Потапенко, археолог. Дякую, що прийшли. Добрий ранок. Добрий ранок. Отже, я гадаю, що це не дивно, ні в якому разі не дивно, що у нас у гостях археолог, тому що зараз Житомир, ну, для тих, хто не знає нічого, на рогах, можна сказати, тому що у нас постійно якісь новини про те, що щось знаходимо, якісь стіни, фундаменти. Я сам про це мало знаю, але скажу вам, постійно заходжу туди подивитися, ось там люди копають, я запитую, чи щось знайшли цікаве. Але це ще ж не розкопки, правда? Це ще не розкопки. Це... На даний час проходить етап розвідки. Розвідки. Знаєте, в моїх планах було об'єднати науковців, дослідників та проєктантів в цьому проєкті, який цей проєкт був затверджений міською радою ще в травні місяці. Але він десь мав час потухнути, да, але я його підняв, зробив на це все надлежні документи і зробив для цього невеличкий проєкт. Такий проєкт, як в Одесі. Да. Це музей під відкритим небом. Давайте так, у нас буде і фото музею. Хочеться на початку дізнатися трошечки більше про те, як давно було зрозуміло, що на Замківій горі щось може бути. Чи є якісь документи підтверджені? От розкажіть про те, як це все підготувалося. Так, от ми сьогодні почали копати, нарешті, шукати почали. Як до цього йшли? Справа в тому, що вибір цього об'єкту, як Замкова гора, це, будемо казати, як дитинець нашого Житомира. Для цього ми з старшим науковим співробітником Тарабукиним Олександром Санечем вивчали цей матеріал, вивчали історичні факти і вивчали саму структуру цієї Замкової гори. Далі були створені, будемо казати, місце розвиток, де ми не перешкоджали жодній комунікаційній системі Житомира. Там їх дуже, кстати, дуже багато. Там і правительственна зв'язь, і телеком, і теплокомуненерго, і РЕС. Це все було враховано. І ми закладували шурфи тільки в зелених зонах, не пошкоджуючи жодної асфальтини, жодної бордюрини. Бордюру, да. Так. Жодного дерева. Тобто це була розвідка зараз. На даний час маємо два інтересних моменти. Це два об'єкти. Перший об'єкт знаходиться, це восьмий шурф, і другий об'єкт, те, що можуть бачити житомиряни, це біля костьолу. Це кирпича, цеглини, стіна, так? Серця, два проходи, які йдуть в напрямку костьолу. Так, там ми хочемо більш докладно, зараз ми його на зиму ми його законсервуємо, щоб туди не попадала влага. І наступний проєкт, це, будемо казати, вже розвідку зробили, ми винайшли цей об'єкт. При помощі, перше, це георадару, а по-друге, це вже ми вияснили його, будемо казати, своїми силами розкопали. Наступною частиною це буде вже розкопки. Тобто ж ми тоді вже зможемо зайти в ці проходи, ці своди, вичистити їх і показати житомирянам, що там є. Скажіть, а що ми розуміємо, ось, можливо, георадари показали нам, що за розмір буде тієї конструкції і чи шукали по документах, чи є якась остання згадка, скажімо, документальна про те, що там таке щось було. Тому що я читав про те, що там ніби ринок був. Справа в тому, в 30-х роках там був ринок, ви говорите за сьомий шурф, це ближче туди до магістрату. А ми говоримо про інше. Зараз говоримо про ближче сюди до костьолу, ближче туди, сюди до будинку правосуддя. Справа в тому, що да, дійсно, ви праві, там був колись ринок, але ринок будували, радянська влада збудувала його напроти церкви, да, щоб люди не ходили в церкву, вони построїли таку величезну стіну, да, і поставили там, будемо казати, цей базар, цей такий ринок. Да, і, но фундаментально, зараз ми вивчаємо цей фундамент, він не може бути більше 1,5 метра фундамент. Радянська влада не могла закласти такий фундамент. Вони робили майже все це, робили на старих будівлях. І нам треба, ми знайшли, це буде сантиметрів 30-40, да, це фундамент цього ринку. Але нижня частина, там уже більш середньовіччя. Зрозуміло. А що в цілому ось таке, ми на десерт залишимо ідею щодо того, що можна зробити на Замківій горі, покажемо, так, як це роблять інші міста. Що конкретно ви, як археолог, можливо, спілкувалися багато із істориками самі, що найкрутіше можна знайти? Що шукаємо от реально? Чи ми шукаємо якісь дрібниці, чи ми реально можемо знайти якісь підтримки?
підземний хід чи щось із такого плану? Знаєте, як на думку археологів, да, були знайдені частини, я висвітлював в Фейсбуці і на вашому каналі, це кресало Київської Русі, це період Київської Русі, це 8, 11, 12 століття. Ви знаєте, не тільки кресало, і будемо казати, глиняний посуд, кераміка, ми знаходили прясла Київської Русі, пуговиці гіркі, знаходили різний матеріал такий, який ще буде досліддовуватись в інституті археології, на нього будуть заводитися паспорти, і воно повернеться все до нас, уже досліджене в музей, до нашого краєзнавчого музею, де Роман Анатолійович Насонов його прийме до себе в музей і буде показувати, далі в виставочному залі буде показувати це житомирянам. Що касається стосовно підземних ходів, так, їх треба досліджувати. Вони дуже сильно зруйновані. За час їх дуже сильно зруйнували. Але вони є 100% під містом? Вони є 100% під містом. Справа в тому, що але в мене є навіть телефони тих людей, які їх засипали з 70-х років. І де вони мені показували, скільки туди йшло машин щебня. Навіщо засипали? А тому що, ви знаєте, невигідно було людям їх досліджувати. Легше було засипати просто, цей провал або завал, засипати туди, засипати 5-6 машин. Засипали, зверху травичку посіяли, і у нас все хорошо. Ви розумієте? І також всі, будемо казати, входи в ці підземелля, вони, по-перше, застроєні Замковою і Порильською, це багатоповерхівками, п'ятиэтажками, двохэтажками, воно все застроєно і закомуніцировано. Тобто проходять траси теплокомуненерго, проходять траси води, і вони всі перерізають ці тунелі, ви розумієте? А там, де завалилось, там засипано мусором. Будемо казати, і мусором, і засипано. У нас доходило біля проєктного інституту, при шурфі, це був 6-й шурф, розмір мусору строїтельного доходив до 3 метрів. І через 3 метри у нас на 3-метровій глибині у нас виходить люлька казача, це 16 століття. Розумієте? Вау. Це треба було розгребти 3 метри мусору, і потім пішов, будемо казати, культурне нашарування 16 століття. Оце вже, і потім вискочила монетка 1564 чи 67 року. Тобто, от срібна монета Речі Посполітої. Ви розумієте? Отут, бачите, яке нашарування. Тобто, воно все там перемішане, все дуже сильно змішане. Досліджування буде в наступному 2017 році. Давайте тоді так. Житомир, на цьому будемо вже підходити до завершення, до десерту, як я казав, це про ідею музею. В цілому, Житомир, так, місто, яке 100 кілометрів від Києва. Якщо в Житомирі реально знайти, відкопати та відреставрувати якісь підземні ходи, то Житомир може стати реально туристичним, тому що туристи, які будуть приїжджати в столицю, будуть знати по карті, що тут година їзди і є місто неймовірно старе, в якому є ось такі речі. Який ми маємо шанс реально розкопати те, що засипано, реставрувати? І ось ці розкопки, які почалися, чи дадуть вони якийсь поштовх до збільшення музею нашого, так? І, можливо, він стане, ось у нас музей космонавтики ніби популярний, можливо, ми ще зможемо гордитися одним музеєм. І ось далі можете вже розповідати про вашу ідею, ми покажемо фотографію. Я зрозумів. Справа в тому, що я дуже вдячний нашій мерії, яка побачила в цьому проєкті іменно те, що ви зараз кажете, Андрій. І справа в тому, що так, Житомиру є що показати і буде що показувати. Недосліджена наша Охрімова гора і так далі. Ви знаєте, дуже багато у нас є об'єктів, історичних об'єктів. І навіть коли, я можу заявити це на ефір, що навіть коли самі київські археологи, роздивляючись той матеріал, який виходить у нас з ґрунту, він датується 8 тисячоліттям. І ви знаєте, що Житомир може дійсно стати чуть-чуть раніше, старіше Києва. Так. Понимаєте? Справа в тому, що вони, це теж є матеріал, понимаєте? Це може бути свідком того, що Житомир, Київ молодший за Житомир. Справа в тому, що зробити це все, будемо казати, професійно, як це робиться в Європі, де є людям показати, де є люди можуть прийти і подивитись, так, що людям буде цікаво. І коли це зробити на екскурсійний,
інвестиційну позицію, да, виставити це все. Ну, дійсно, житомиряни будуть пишатися нашим містом, що у нас є, що показати. Давайте так, у нас ще 2 хвилинки. Можна вивести на екран зараз те, що я на ноутбуці відшукав перед початком нашої розмови? Друзі, це Одеса, хто бував, це щось типу музею під відкритим небом, так, це реально те, що було розкопано у парковій зоні, і вони це ось зробили ось такий музей. Так. У нас, як я розумію, скажіть, на якому шляху наша можливість у нас таке зробити? Ви знаєте, на даний час у нас іде розвідка, далі у нас в наступному році це, будемо казати, це дослідження, дослідження археологічне, будемо казати, розробка цього об'єкту. І вже третій, це вже будемо казати, будемо долучати проєктантів, які зможуть таке саме зробити, як в Одесі зроблено на Греческій вулиці, де показано період часу, і це все знаходиться під шклом. Проєкт недорогий, просто шкло, да, але проєкт дуже приваблювати буде туристів і самих житомирян, і нам буде чим пишатись. Бачу, можна ще якісь легенди попридумувати, ну, що доторкнися і знайде. Да, можна поставити різного роду, будемо казати, якісь такі цікаві речі, але це вже далі за проєктантами, далі за архітектурою, далі за самі. Житомир буде з легендами, по-любому, і до нього приїдуть туристи. Друзі, у нас у гостях був археолог Віктор Потапенко. Я тисну вам руку і дякую за те, що ви до нас завітали, за те, що ви займаєтеся такою реально потрібною справою. Потрібною для нас всіх, тому що тільки плюси можуть тут бачитися. Ми сподіваємося, що влада вас буде чути і надалі, буде співпрацювати з людьми вашої професії. З вами особисто вам бажаємо всього найкращого.